і просто зараз з нами Андрій Нєбутов, начальник головного управління національної поліції в Київській області. Пане Андрію, наші вітання. Дякуємо за те, що ви сьогодні з нами. Давайте пригадаємо цей день, так, 31 березня 2022 року. Розкажіть, яким він був для вас, коли ви прибули в Київську область після того, як вигнали російських окупантів з цієї території? Фактично, 31-го і були тут і сили оборони, і, звичайно, наші поліцейські підрозділи, сили національної поліції. Смішані почуття, розумієте, це і радість від звільнених територій, але жах, який ми фактично скрізь бачили, вбитих людей, зруйновані будівлі, це насамперед викликало таку смуту певну і серед людей, ми бачили це, і серед особового складу. Але та радість про звільнення цих земель, звільнення цих територій, це саме головне дало надію, що ми звільнимо всю Україну і виженемо ворога. Ви знаєте, рік по тому в ОВА військові неодноразово зазначали, що події, які були тут, так, які відкрилися, ці страшні події і наслідки присутності росіян, вони підштовхнули в перші дні, перші тижні українців ще більше боронити батьківщину, тому що вони зрозуміли, з ким вони мають справу. І тут питання про ексгумацію, про ці братські могили, про віднайдені тіла. Якщо говорити про Київщину і про цю місцевість, чи все вже знайдено, чи роботи ще тривають, і взагалі яка перспектива щодо цього? На жаль, робота триває. Росія наробила дуже багато злочинів, в тому числі вбивств наших мирних українців. На сьогодні, хочу вам нагадати, 1374 загиблих українця, яких тіла вже знайдені. Але до цього часу залишаються незнайдені 280 загиблих, зниклих безвісті українців. І долю ми станом на зараз не розуміємо. Але ця робота продовжується. Тому впевнений, що злочини Російської Федерації будуть фіксуватися, і ви вірно кажете, що саме після Бучі весь світ зрозумів, що це ніяка не армія, це суцільне зло, яке прийшло на нашу землю зґвалтувати, вбивати і катувати людей. Саме тому, що Буча, на жаль, так сталося, да? Буча, Ірпінь, це ті міста, Бородянка, які відкрилися першими для світу, да? Сюди поїхали делегації після деокупації, ми про це говорили, лідери європейських країн побачили наслідки, і тому вони зазначили, що ці злочини, які росіяни тут творили, вони ляжуть в основу обвинувальних актів судових процесів, так? І ви про це, до речі, теж говорили раніше. Це тому, що не знали, що буде далі в Ізюмі, на Харківщині, на Херсонщині, в інших, на інших територіях, які потім були деокуповані. Чи тому, що тут найбільше було злочинів? От як, чи можна взагалі це порівнювати з іншими регіонами, іншими містами? Дивіться, Буча – це перший регіон, який був стрімко звільнений збройними силами України. Тому рашисти не встигли приховати всі злочини своєї злочинної діяльності. Зараз, наприклад, в Маріуполі ми не можемо нічого зафіксувати, бо він поки що окупований. А от саме Буча змогла відкрити обличчя всієї цієї тоталітарної системи, яка є зараз в Російської Федерації. Ви вірно кажете, що за позицією військово-політичного керівництва держави всі і національні журналісти, і міжнародна спільнота, і представники урядів, і президенти країни, міжнародних організацій на власні очі побачили, що відбулося, як в 21 столітті вбивають і катують людей. Це не випадкові жертви. Ми бачимо, що більшість людей вбито саме зі стрілецької зброї, мирних людей. Я хочу вам нагадати, що за цей період, за місяць загинуло 38 дітей і 34 було поранено. 38 найменшої дитини було 6 місяців. Розумієте, вони навіть не встигли пожити. Тому це таке зло, яке ми змогли показати всьому світу. Тому я і впевнений, що це буде основа обвинувачального вироку для Російської Федерації і тих, хто виконував ці злочинні накази. А можемо більш детально поговорити про дійсно цей рік для Київщини в цифрах? Так, про загиблих ви сказали, поранених так само. Якщо говорити про зниклих безвісти, якщо говорити про
кількість тих окупантів, які і яких ми зараз нині ідентифікували і плануємо притягнути до відповідальності? Я можу вам сказати, зникли безвісти 280 людей, наших українців залишаються. Сподіваємось, що з ними все гаразд, бо є інформація, що примусово вивозили на територію Російської Федерації. Але розуміємо, що є і в числі загиблих. Щодо ідентифікації, то росіян, то безпосередньо ще за ініціативи Ігоря Клименка, тоді він був голова Національної поліції, створена відповідна база «Воєнний злочинець», де вже внесено підрозділами поліції, Національної поліції всіх регіонів більше 200 тисяч росіян, які зі зброєю в руках знаходились тут на території і вчиняли злочин. Вся наша правоохоронна система і слідчі спеціальних служб розслідують кейси, які пов'язані саме зі злочинами армії Російської Федерації. І, наприклад, тільки поліцейські слідчі Київської області вже оголосили підозри у 41 кримінальному провадженні. Звичайно, служби безпеки, до підслідності якої відноситься саме ця категорія справ, їх значно більше. Але наше загальне завдання – притягти кожного до відповідальності за скоєні тут злочини відносно українців. Ну, от врешті про злочини покарання. Нас поліції повідомили, що будуть судити російського військовослужбовця, який імітував в Ірпені розстріл місцевої мешканки. Що це за історія взагалі? Для чого імітував? І, власне, чи справді вже зібрана якась повна доказова база для суду? Перші дні, якщо ви пам'ятаєте, були такі важкі бої і дуже багато росіян було взято в полон. Звичайно, що з ними слідчі підрозділи проводили слідчі дії, і вони повідомляли про роль кожного командира і кожного співучасника в скоєнні цих злочинів. Те ж саме відбулося і в цьому розслідуванні, де зібрана достатня кількість доказів, що можна особу вже притягати до відповідальності і спрямовувати матеріали до суду. Окремо, що вам можу сказати, що фактично кожного тижня відбуваються різноманітні слідчі дії, у тому числі з військовослужбовцями Російської Федерації, які дають свідчення, які вже розуміють, в який злочин вони, вибачтесь, вляпались і за що їм прийдеться відповідати. А можливо, можете поділитися якимись іще такими, знаєте, кричущими справами, які вас зачепили упродовж цього року? Ну, ви знаєте, ми розслідували декілька кейсів, наприклад, дуже зачепило, що свідомо в Вишгородському районі, де їхав цивільний автівка, вони з БТР розстріляли цю автівку, вбили батька дівчинки 13 років і вбили її мачуху. Вона змогла втікти з автомобіля і щоб залишитись живою, вона перетворилася на мертву. Вони її навіть брали за ногу, вона не подавала ознак життя. І це врятувало її життя, бо вони б її добили. Тобто вони, не соромлячись, розстрілювали дітей навіть. Те ж саме стосується щодо Колонщини, де вони розстріляли колону цивільних автівок, де загинула полторарічна дитина, яка рухала всі автівки. Хоча на всіх автівках було написи «Діти» і були білі відповідні ганчірки, позначаючи, що в цій колоні рухаються виключно цивільні особи. На жаль, таких кейсів дуже багато по Київській області, ще більше їх і саме по Україні. Але концентрація цього зла – це, звичайно, Буча, де ми змогли задокументувати максимальну кількість злочинів, показати це світовій спільноті, і ніхто не скаже, що це якась вигадана ситуація, бо кожен, хто був тут, він бачив на власні очі ті наслідки і ті вбивства армії Російської Федерації, які траплялися на нашій землі. Я ще наостанок хочу вас запитати, чи є у поліції дані стосовно тих мешканців міст Бучі, Ірпеня і звільнених до окупованих територій Київщини, які повертаються зараз назад додому? Звичайно, ми постійно це відстежуємо. Для нас це важливий показник для забезпечення стабільності криміногенної ситуації. Я хочу сказати, що зараз в Бучу вже повернулося майже 90% мешканців. Ми це відчуваємо, бо в нас є співпраця щодо надання свідчень по злочинам армії Російської Федерації. І ми бачимо відбудову тут на власні очі, що через рік майже Буча дуже суттєво розвинута, дуже суттєво відновлена. І слава
слава Богу, наші люди зараз повертаються і знаходяться, ну, підкреслюю, відносної безпеки, бо ракетна небезпека завжди погрожує нам, тому обов'язково це треба дотримувати. Ну, і, власне, перед вами була народний депутат пані Смаглюк Василевська. Вона зазначила, що відбудовується Буча досить швидко, і будемо сподіватися, що не 80-90%, а всі 100 повернуться вже найближчим часом. Андрій Нєбто, начальник головного управління національної поліції в Київській області, був з нами. Дякуємо вам. Дякую.